на свій захист і на захист своїх друзів. Героям слава! Так що я з Дніпра приїхав. А чому в це вписується Київ в одеські справи? Тому що ми села, це політична нація, загальнонаціональна. Вона, знаєш, це в Україні, як є українці, росіяни, кримські татари і мусора. Мусора – це окремий такий внутрішньоукраїнський етнос зі своїми інтересами. Тому що турханові мусора хочуть показати, що в Одесі вони можуть робити все, що вони хочуть, а їм за це нічого не буде. От це основні бенефіціари. Голова Солідарної молоді Одеси, ми тут сьогодні з нашими активістами, до нас приїхали ще друзі з інших міст. Ми сьогодні тут для того, щоб захистити Сергія Стерненка від недоброчесного правосуддя. Останнє, що є, це апеляція. Якщо апеляція теж визнає, що він винний, то мені здається, що більше ніякого захисту юридичної площі не має. Гусара! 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 Шановні громадяни, не прошу на місці ведеться фото безвідеоконцентрація. Ну ви не шановні! Я суддя виконавець. Як Сергій сказав в своєму заключному слові, який він змушений був вирвати, це вина Венедіктової, Татарова, Труханова і повна вина Банкової за те, що фактично зараз закриває патріотів.